Добрий ранок, брати та сестри. В цей ранок хочу разом із вами поміркувати про те, як Господь діє через своїх пророків, вкладаючи в їхні уста свої слова, щоб вони могли проголосити Його волю і плани для людства. І Господь просягнув до мене свою руку і доторкнувся моїх уст. І Господь сказав мені: «Ось я вклав мої слова в твої уста». Перш ніж Слово Боже почне діяти, потрібні пророки Божі, які проголосять його в народі. Єремія комплексував через свою молодість, але Господь сказав йому: «Раніше, ніж я тебе створив у лоні, я тебе знаю. І раніше, ніж ти вийшов із лона, я тебе освятив. Я тебе поставив пророком для народу». А я сказав: «Ти, Господи, владика, який є, ось я не вмію говорити, бо я молодий». Да Господь сказав мені: «Не говори, я дуже молодий, бо підеш до всіх, до кого лиш тебе пошлю, і говоритимеш згідно із усім, що тільки тобі накажу. Не бійся їхнього обличчя, бо я з тобою, щоб тебе спасти, говорить Господь». Значущість пророчеського служіння в тому, щоб проголошувати волю Божю, його плани на майбутнє, суди над царями та народами. Тому Господь сказав: «Ось я вклав мої слова у твої уста. Ось я тебе сьогодні поставив над народами і над царями, щоб викорінювати, розвалювати, вигублювати, відбудовувати і насаджувати. Пророки стоять над народами, тому що Господь підтверджує слова свого раба і правдивою чинить раду своїх посланців. Слово Боже має велику силу. Господь закликає кожного з нас бути його голосом у цьому світі. Нехай наше серце буде відкритим для Божого поклику, і ми з довірою та сміливістю будемо нести його слово всюду, де б ми не були. Бо в словах Божих – життя, спасіння і істина».